Торік Верховна Рада ухвалила новий закон про житлово-комунальні послуги, який є ключовим кроком для реформування галузі. Згрубша мешканці багатоквартирних будинків, де не створено ОСББ, повинні були визначитися з методом управління будинком. Це або створити ОСББ, або визначити управителя, або ж обслуговувати будинок самостійно. Якщо впродовж року з дня вступу в дію закону власники квартир не визначилися з управителем, їм його призначає орган місцевого самоврядування через конкурс. Власне, тут і виникла проблема. На думку дрогобицьких активістів, які займаються вивченням проблем житлово комунального комплексу, конкурс у Дрогобичі для понад 600 будинків відбувся ймовірним порушенням законодавства. У законі була прописана така норма: якщо люди на протязі року не визначаються з формою управління будинку, то міська рада повинна призначити їм управителя для будинку. Але вже в 2018 році вступив в дію новий закон про житлово-комунальні послуги, який теж ввів дуже багато новел. Значить, одна з основних новел цього закону – це те, що міські ради, які раніше встановлювали тарифи на обслуговування будинків, сьогодні не мають на це права. Якщо люди, мешканці, не визначились з формою управління будинку, вони проводять збори, звертаються до органу місцевого самоврядування з відповідним протоколом. За таке рішення повинні проголосувати мешканці, які мають понад 50%, щоб їм призначили управителя. Значить, всі ці законодавчі норми в нашому місті практично ніхто не доводив для людей, хоча ми вважаємо, що це одне з зобов'язань Дрогобицької міської ради. Департамент міського господарства провів конкурс на визначення управителя для понад 600 будинків. Переможцем став колишній ЖАО, який тепер іменується управитель ЖАО. Це рішення є незаконне. В цьому рішенні прописується список 644 будинків, яким пропонують призначити управителя. Значить, коли ми звернулися з запитом і сказали, чи мешканці цих будинків виконали законодавчу норму, звернулися до вас з протоколом про призначення, міська рада сказала, це ні одного протоколу нема, але ми користуємося сьогодні законом України, який був прийнятий у 2015 році. Позиція департаменту міського господарства, який проводив конкурс, така. На їхню думку, конкурс по визначенню управителя для більшості дрогобицьких будинків відбувся в межах закону, і порушень не було. При кінцевих положеннях 5 пункту написано, я можна зачитаю закон, у разі, якщо протягом одного року з дати набрання чинності цим законом співвласники багатоквартирного будинку, в якому не створено об'єднання співвласників, не прийняли рішення про форму управління багатоквартирним будинком, управління таким будинком здійснюється управителем, який призначається на конкурсних засадах виконавчим органом місцевої ради. За мешканцями будинку залишається право у будь-який момент відмовитися від призначеного управителя. Для цього треба здійснити певні дії, передбачені законом. Повинні провести збори співвласників, затвердити це протоколом і подати цей протокол в міську раду. Ми будемо писати звернення в ЖЕО про те, що вони вибрали іншу форму управління, знайшли собі іншого управителя, і на протязі 2 місяців управитель ЖЕО повинен передати всю документацію новому управителю. На думку юриста Романа Щудла, вся проблема у тому, що держава дозволила дію одразу 2 законів. Відтак була створена правова колізія. Ця ситуація відбулася у зв'язку з тим, що існує 2 закони. Це про житлово-комунальні послуги та особливості управління багатоквартирним будинком. Один закон про житлово-комунальні послуги, який 2016 року, він дає можливість визначити управління фактично без співвласників, якщо вони не прийняли відповідного рішення протягом року. А другий закон вже більш уточнює це. І ці 2 закони, вони суперечать один одному. І відбулася така колізія. Ще б хотів зазначити, що в таку ситуацію мешканці попали в першу чергу внаслідок своєї бездіяльності. І хотів би звернути увагу на те, що необхідно бути більш активним, збиратися мешканцям, складати відповідні протоколи і звертатись до органів місцевого самоврядування, до ЖЕО, до нових управителів про те, що вони хочуть отримувати більш якісні послуги, шукати підприємства, які надають такі якісні послуги. І якщо громада сама буде активніша, то таких проблем не виникає. 2015 року, коли стало зрозуміло, що реформування ЖКГ справа неминуча, і для того, щоб дрогобичани могли отримувати якісні послуги, необхідно було створювати умови для розвитку ринку надання житлових та комунальних послуг. Однак у місті цей процес відбувався не надто активно. Тому й у Дрогобичі ринку надання комунальних
житлово-комунальних послуг просто не існує. А бізнес та конкуренція могли б якісно змінити ситуацію в місті. Однак немає приватних фірм. Бізнес тут не розвивається, а є фактично одна єдина можливість для будинків без ОСББ. І це ЖЕО.